Доброго мирного дня. Була підозра. Буде, звичайно, Меконг. Підозра виправдалася. Анонсували нам Меконг. Меконг є. Якийсь коронний короб. Знову нам сувої пихають. Не знаю навіть. Як бути з тими сувоями? Є ланцюг. Жетони. На цій локації залишили повний набір жетонів. На Сейшелах зрізали. Кланова знову висить. Мої вітання нашим суперникам, нашому клану. Автомат з новою є. Незрозуміло, вигідний, невигідний. Колесо. Також незрозуміло. Основна подія. Як завжди, приманок дають по одній штуці, навіть в останніх пакетах. Напишете, як завжди, у вас така ж сама подія, як і в мене. Маю підозру, у вас повинна бути краща по нагородам. В мене зовсім повний шлак. Дуже хочеться ланцюг виконувати. Але. Як та гедота називається? Грязовий короб. Там коронний короб, там грязовий короб. На чому ж тебе шукати? Відразу випадає з першої спроби, але дуже малий.
Хоча б 4 випав. 3 це зовсім мало. І знову ж таки питання. Яка хороша тільки ліцензія випала. Але не на те. Знову ж таки питання, власники гри. Чому ви не додаєте слоти ліцензії? Вже дуже багато приманок, а ліцензії в нас по-старому 12 штук. Гадав, можливо, додали, а я тут базікаю лишнього. Не додали. Знову яка хороша тільки ліцензія випадає. Нова випала один раз. І то підозрюю випадково. Знову яка хороша ліцензія. Мені радили крутити 90. Завжди економлю, а виливається це в більшу трату. Жодного разу більше немає нової. Хороші ліцензії випадають, але все не те. Чотири і 2. Ну хоча б так. Минуле. В минулій події можна було ще наступний коробок узяти. Там, де одна епічна була. Ще. Але так логічно подумав, для чого воно потрібно. Витрачати більше посилювачів, більше іншого, а отримати взагалі мізер якийсь. Тому не став вже тягнутися до наступної коробки. Можна було дотягтися, але забив на те. Абсолютний непотріб. Перлин немає, а вудку потрібно. Вудка непогана ця. Мабуть, її трохи підкручу. Трохи це означає, хто зна скільки перлин злити на неї. Ну хоча б так.
Вміння. Спробую нову. Спочатку без самої нової. Які будуть показники. Завдання. Це, мабуть, мізер вимагають. Це таке собі вимагають. Вудочку вимагають у нас. Прийдеться їм робити вудочку. Серія битв хоча б не 3. Ну і знову хворі на голову вимагають у нас 11 рівень, 10 рівень і за 10 рівень дають 10 приманок. Хворі люди. От навіщо гравцям, які мають 10 рівень, 10 приманок? Якщо ви не хворі, дайте відповідь на це. Так, здравомислючу відповідь на це запитання. Для чого гравцю з 10 рівнем приманки 10 приманок? На біса вони їм треба. Це морок якийсь. Великий турнір потрібно фінішувати. Стандартна схема накрутити. Ну, я завжди крутив через автомат. Накрутити приманок і закрити ланцюг. Але я витрачу посилювачі, не посилювачі, а перлини. А назад вони мені не повернуться. Тому це абсолютно неправильно. Гадаю, робити так не буду. Не буду так робити. У нас там нова локація на носі. А перлин немає. 498, 499. Скоріше за все у нас в чемпіонаті стоять звичайні одні. Не подивився, але завжди, коли нова, звичайно, чемпіонат також всі звичайні. Нова приманка, нова риба. Без приманки 8 зірок. Ну так собі, і немало, і небагато. 8 зірок це так. Середньо. Але гадаю, коли буде приманка, не буде таких показників. Спробую зіграти серію без приманки. Ай-яй-яй-яй-яй. Зіграв я серію. Там за обох у нас є, немає.
Завжди розслабляюся з слабкими умовно суперниками. А слабкі умовно суперники дають мені по гриві. Які будуть повторні результати. Трохи більше, але плюс-мінус ті ж самі результати, навіть менше зараз. Не хочуть рекорди йти. Звичайно, і нові. Якісь непевні такі показники. Зараз рекорд переб'є, не переб'є. Так, рекорд перебиває. 9 зірок навіть. Мабуть, заберу приманку. А, нам дають не приманку. Раніше тут приманка була за перлини, а зараз сувій вставили. Напишете, у вас також поміняли? Або це тут в мене тільки змінили. Потрібно максимально взнавати, яка в нас з вами різниця. В завданнях, в нагородах. Як ці хворі власники гри нас мають. Тепер нас розділили на дві частини, і кожну частину мають своїми методами. Гадав, насипе нових приманок. Нових приманок не насипало. Де там серія? Раніше давало за перлини 10 приманок. Тепер і того немає. Не знаю, як краще. Або сувій, або приманки. Дивлюся рекорд, який був без приманки. Той же самий рекорд, що й з приманкою. Але приманка трохи додає. Другий рівень приманки всього. А перебиває. Так, другий рівень приманки трохи більше дає, ніж зовсім без приманки. В мене сонар повинен бути 100%. В дереві сонар прокачаний.
Щось закрилося. Тепер за обох потрібно. По одній штуці звичайні дають. Це навіть не епічно. Що ж ви по одній штуці даєте? Це зовсім жах. Повний жах. Ланцюг. На ланцюг. Трохи добра впало. Потрібно трохи добра злити. Добро закінчилось. Серія в кланову. Або битви зайти. Але впевнений, в битвах там вже такі монстри. Накрутили різні колеса, автомати. Що це суперник вибирає не нову? Ну, 8300. Це скільки зірок у мене там рекорд? Не знаю, що тобі відповідати. Ти серію в подію робиш, в кланову робиш. Для чого просиш? Навіть не третій рівень. То жах. Повний жах. Мені з рідкісними приманками більше всього якось щастить. Маю на увазі, рекорди якось заходять з ними. Якось скоріше за все. І цей суперник незрозуміло куди грає цей поєдинок. Можливо, в тебе нова локація відкрилась. Схоже дуже на те. Але звідки в тебе такі рекорди? Мені ці рекорди даються не дуже легко. А ти тільки відкрив цю локацію, звідки в тебе такі рекорди? Абсолютно незрозуміле налаштування цієї гри. Абсолютно. Буває, зустрічаєш суперника, який тільки почав грати, я це вже казав колись. Такі рекорди якісь робить, ти прокачаний на максимальному, все. І він тебе перебиває. От як зараз. Ну видно, нулячий гравець. Звідки в нього такі рекорди? Ну, не скажу, що нулячий. Гадав, там взагалі по аватарці рівень до 100. А це вже не нулячий гравець. Це вже, як то кажуть, бувалий. І бонус для змагань. Тоді не дивно. Але аватарка була зовсім
першого класу. І ніхто не вибирає нову. Абсолютно не зрозуміло, в яку подію грають гравці. Золота рибка. Подобається мені назва. І висить. Монстри вже там зайти в битву. Надій мало, але як там є вираз, себе показати, на інших подивитись. Ні, нема що робити, там сила 65к+. А ну покажіть свої рекорди. Да, питань взагалі немає. Відразу видно було, там монстри були. Мої вітання нашому клану. Бачу один клан. Можливо ще хто є, але бачу один. Монстри. Що тут сказати? Нам таке й не сниться навіть. Ще раз. Одна є надія. Монстри швиденько відіграють. І можливо якось нам, клошарам, дадуть закрити. Але надій дуже мало. Надій немає. Так само помітив інколи, не інколи навіть, а дуже часто. Видно, гравці закрили битву і все одно заходять і грають битви. І перебивають іншим ці битви. Нормально так рекорди були. У мене старі приманки такі рекорди мають, а в попередній битві у топів були нова. Такі рекорди мала. Прибрали в нас бліц наживок. Сказали, досить з вас. Потрібно перепочити перед
хватить з вас нагород. А то ми вам і так багато надавали вже. Надій не було на те. Абсолютно. Чим добити? Хоча б 3-й рівень отримати. Такий мізер дають по нагородам. Далі нікуди. Завудки також дуже такий мізер вже дають. Четвертий рівень. Тут 3-го рівня немає. Який там 4-й рівень? Може бути. Так, добре, буду припиняти, бо дуже довге відео. Такий був початок, і підозрюю, буде навіть моя клашарська подія з клашарськими нагородами. Не знаю, як я її буду закривати взагалі.